Мої вітання сьогодні гості нашої програми «Поважні люди в Коломиї та Україні загалом». Отже, гість студії Дмитро Добродомов, народний депутат України, секретар антикорупційного комітету Верховної Ради, лідер громадського руху «Народний контроль» та Геннадій Романюк, депутат Коломийської міської ради, громадський активіст, координатор «Народного контролю» у Коломиї. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Дмитре, перше запитання до вас. Ви працюєте в антикорупційному комітеті. Чим займається цей антикорупційний комітет зараз, які справи на контролі і от співпраця з антикорупційним бюро? Якраз Національне антикорупційне бюро, а вчора президент призначив Тема Ситника його директором після конкурсу, якраз і було одним з наших результатів роботи нашого комітету, тому що член цього комітету і я в тому числі є співавторами закону про діяльність антикорупційного бюро, і ми його всіляким чином лобіювали. Ми досягли того, що він був прийнятий після дуже тривалих і довгих суперечок. Там було 245 поправок, але на сьогоднішній день ми маємо всю законодавчу базу, щоб дати зелене світло для ефективної діяльності найполітично незалежнішого органу, який покликаний боротися в корупції у вищих ешелонах влади. Безперечно, що наш комітет по своїй суті є таким собі унікальним у Верховній Раді, тому що через нього проходять абсолютно всі законопроекти на антикорупційну експертизу. Тобто жоден документ не може потрапити, якщо він не пройшов антикорупційної експертизи. Також ми займаємося контролем за діяльністю правоохоронних органів. І буквально позавчора в нас була на засіданні комітету зустріч з очільниками правоохоронних структур СБУ, МВС і Генпрокуратури, де ми отримали другий вже звіт, а насправді відсутність, на жаль, звіту по розкриттю майданівських справ, а також по розкриттю справ корупції попереднього режиму Януковича. Чесно кажучи, це вже обурює, тому що надзвичайно серйозні факти, які сьогодні викликають дуже багато запитань, що через бездіяльність працівників, наприклад, Генпрокуратури і заступник генпрокурора підтвердив, ми маємо на увазі бездіяльність тих слідчих за часів Махніцького і Яреми, були, по суті, саботоване розслідування цих справ, і через це, наприклад, такі одіозні фігури, як Азаров, чи Партнов, Якименко, Калінін, станом на сьогодні, з них знято санкції Євросоюзу, тому що українські слідчі не надали переконливих доказів їхньої вини. Більше того, ще більш одіозніші фігури, такі як Янукович чи Клюєв, з них ці санкції зможуть зняти 6 червня, якщо українські правоохоронці не нададуть переконливих доказів. Перше, ми вчора домовилися про створення службового розслідування в органах Генпрокуратури, і винні мають бути притягнуті до відповідальності, і дали рівно 2 місяці на тому, щоб усі докази нарешті були передані до суду, і ці люди були хоча і заочно, але покарані. Якщо цього не відбудеться, буде стояти гостре питання про заміну усього силового блоку в країні. Керівництво мається на увазі. Я нагадаю, що саме за ту бездіяльність, як сказав, халатну бездіяльність, був покараний свого часу генпрокурор Єрема, якого ми відправили у відставку. Скажіть, окрім того, що люди бездіяльні, я знаю, що питання бездіяльності стосується і цінностей України. От буквально сьогодні читала ваші висловлювання про те, що так званий золотий батон і інші надзвичайно цінні речі просто позникали, і ніхто не розслідує їхні зникнення. Це, власне, в контексті. Діло, в контексті цих розслідувань ми вийшли на дуже ганебні і кричущі факти того, що цінності з Межигір'я, і, зокрема, і цей символ корупції Януковича, це легендарний золотий батон, а також цінності з будинку Пшонки, напевно, всі бачили, так, в якій розкоші жив колишній генпрокурор, дивним чином зникли. І в мене є велике підозра, що не без участі, в тому числі і слідчих. І вчора я отримав відповідь, що по цій справі нарешті порушено кримінальну справу. Так, тобто рік ніхто не помічав, що цінності на багато мільйонів доларів, які проходять як речові докази в антикорупційних, тобто в корупційних справах очільників режиму, що вони взагалі пропали, так, нікому не було до цього діла з правоохоронних структур, що їх треба шукати. Це говорить про одне, що сьогодні нас запрацювало
антикорупційне бюро. Я покладаю на нього дуже великі сподівання. Наш комітет буде здійснювати з ним напряму роботу, а також певні контролюючі функції за його діяльності. Я сподіваюся, що саме це бюро покаже свої результати. Щоправда, їх треба чекати, вочевидь, десь в кінці року, поки пройдуть певні організаційні моменти. Наприклад, той зараз скандал, який є в уряді, корупційний вже теперішньому уряді, безперечно, мало би розслідувати саме антикорупційне бюро, так, а не Генпрокуратура чи МВС, які не можуть показати жодного результату, не посадили жодного корумпованого чиновника, не повернули жодної копійки в державний бюджет, вкрадений як попереднім режимом, так і, в принципі, і деякими представниками сьогоднішньої влади. І саме не було би цього високого градусу зараз зі створенням тимчасових слідчих комісій депутатських, так, які наполягають на тому, що треба здійснювати контроль за цими розслідуваннями. Вчора з величезними потугами наш комітет створив таку робочу групу за дорученням спікера парламента Гройсмана. І я сподіваюся, що, власне, оце новітній вже антикорупційний скандал буде доведений до результату. Факти або підтвердяться, або ні. Так? І на сьогодні можу вам відкрити навіть маленьку таємницю, бо на засіданні заступник генпрокурора сказав, що слідчі вже підтвердили за перший тиждень розслідувань понад 800 мільйонів збитків, задіяних керівниками держпідприємств вже за теперішнього уряду і вже порушено 12 кримінальних справ. Пане Дмитре, так видається, що нам війни не треба. Нас настільки корупція знищує країну зсередини, що війна тільки допомагає. Так. Ви розуміли, у нас є на сьогоднішній день два фронти. Так, зовнішня агресія, так і другий, на жаль, друга війна у нас відбувається, оця от корупційна. Так от ті, хто займається цією другою цією ганьбою, так інакше, як під час військових дій мародерами, так їх назвати не можна. І якраз тут і правоохоронна система, і судова система має проявити принциповість. В тому числі і депутати, ми наполягаємо на цьому, саме тому ми оприлюднюємо ці факти, саме тому ми створюємо тимчасові слідчі комісії, робочі групи за контролем за цим розслідуванням, тому що суспільство не розуміє, як після таких подій на Майдані, як в країні, яка зараз веде криваву боротьбу, взагалі комусь в думку спадає красти мільярдами. В Верховній Раді цього скликання чимало журналістів. Вони тут такі, як називають, сторожові пси демократії. Тобто це є око народу у Верховній Раді. От що ви можете зробити там зсередин, як вплинути на ситуацію? Знаєте, нас мало. Так, нас називають зараз новими, молодими. Я скажу, що на сьогоднішній день я можу оцінити, що це нових є в межах 50-60 депутатів. Угу. Безперечно, у нас є плюси в тому, що у нас є демократична коаліція з конституційною більшістю на сьогоднішній день, але дуже багато в ній представників старої системи. Я нещодавно відкрив книжку «Помаранчевої революції», де на сцені стояли всі очільники «Помаранчевої революції», абсолютно всі вони, так, сьогодні працюють або в адміністрації президента, або в уряді, або на інших високих посадах. Так, це протистояння певним чином відчувається, але я скажу до честі молодих депутатів, які вийшли не лише з журналістського, але з громадського середовища, з Майдану. Зрештою, вони все ж таки показують свою принципову позицію, це бачить вся країна, і змогли прийняти такі важливі закони, як, наприклад, повернути «Укрнафту», державне підприємство, нарешті в державну власність, видравши її з рук олігарха Коломойського. Чи, наприклад, зараз зробити переворот в газотранспортній системі, де вкрадені, по суті, Фірташом, Льовочкіним, Бойко, Ахметовим, Суркісом, оці газотранспортні системи облгазів низького тиску, так, яким були подаровані в 2012 році, по суті, Януковичем, повернути їх назад. І, наприклад, проголосувати законопроект автором, якого є я, про мораторій на актуальним для вашого регіону, мораторій на вивіз лісу кругляка, так, який позбавив зараз, по суті, положив деревообробну галузь країну. Пане Дмитре, ви разом з колегами, громадськими активістами представили план дій щодо розширення прав місцевих громад та боротьби з корупцією. Власне, яка є ця стратегія боротьби з корупцією і розширення прав місцевим громадам?
Знаєте, ми були 2 тижні тому у Польщі на запрошення президента цієї країни. Він, власне, хотів зустрітися з молодими депутатами і маршалок Сейму. Так от Бронислав Комаровський, згадуючи, які важкі кроки робила Польща в реформуванні. Ми всі пригадуємо про відомі реформи Бальцаровича, так, наскільки вони були болісними, наскільки сам Бальцарович тоді, напевно, навіть на вулицю не міг вийти, тому що так його начебто ненавиділи, а тепер пишаються. Поляки побачили наслідки цього. Сказав, що у нас є 3 ключові речі, які треба зробити в Україні, які були зроблені в Польщі, щоб досягти цього результату. Перше – це боротьба з корупцією, ефективна, результативна, принципова, з політичною волею все ж таки давати не лише по рукам, а й реально сажати, якого би високого рангу не були ці посадовці. Друге – це підтримка малого і середнього бізнесу як основи розвитку економіки. І третє – це і головна – це децентралізація влади. Віддати повноваження на місця, посилити роль місцевого самоврядування, дати можливість розпоряджатися коштами, які заробляє, і дати можливість заробляти місцевому самоврядуванню. Зрештою, це записано в нашій коаліційній угоді. Це є один з основних пунктів нашої асоціації із Євросоюзом. Тому ми зараз дуже активно з громадським середовищем, зокрема з реанімаційним пакетом реформ, працюємо над цим питанням. І я переконаний, що до кінця року основний пакет законів ми приймемо. Головне питання і нюанс, який зараз стоїть, це проведення місцевих виборів 25 жовтня. Так, вони будуть, але чи будуть вони по новій чи по старій системі? Ми наполягаємо, я зокрема, що має бути нова система цих виборів. Ці вибори мають бути пропорційні по відкритих списках, так як це робиться в Європі, куди ми, власне, і прагнемо потрапити. Сьогодні, власне, провели круглий стіл на тему децентралізації влади, зібралися активісти коломийські. І все-таки от є питання, коли почне реально працювати ця ідея по децентралізації влади? Коли місцевим громадам нададуть більше фінансових можливостей? Бо зараз наче є сільський голова в селі, так який з нього толк, якщо він грошей не має? Ви знаєте, громадам не нададуть більше фінансових можливостей. Громада має забезпечити, так, щоб ті гроші, які тут будуть на місцях і яким дадуть право розпоряджатися, а не відправляти в центр, як це було раніше, вона мала право ефективно розпоряджатися. От я сьогодні був на вашій сумнозвісній дамбі, чи, в принципі, майже відсутності цієї дамби. Так? Так. Ну, таке місце, яке є дражливим, і не дай Бог, якщо буде повінь на кшталт 2008 року, а природа – це примхлива річ, то ми розуміємо, що Коломия є беззахисна в цьому плані. Так? Минулого року в бюджеті було передбачено 15 мільйонів в центрі. Потім був переобрався парламент, так, ця стаття розходів кудись зникла. Так? На наш народний контроль, на гарячу лінію звернулися мешканці Коломиї. От, ця справа дійшла до мене. Я зараз подав депутатське звернення у Міністерство інфраструктури і на ім'я прем'єр-міністра для того, щоб повернули цю статтю, це 15 мільйонів гривень для відновлення цієї дамби. Наголошую, якщо не дай Бог щось станеться, то навіть компенсація грошова потім буде в рази дорожча наслідки, ніж це. Як би це відбувалося при місцевому самоврядуванні, при цьому децентралізованому законодавстві, якщо б воно працювало? Гроші, які зібрані тут, основна частина залишається. І як ефективно, на які потреби, цим вже розбираються на місцях. Це може контролювати громада. Вона визначає пріоритети. І я переконаний, що в бюджеті розвитку міста на відновлення дамби від знайшлися би кошти, і їх би депутати скривали. Я би хотів подивитися на того депутата, який би проголосував проти того, щоб ці гроші пішли на дамбу, коли мова йде не лише про життя і здоров'я людей, а навіть про такі елементарні речі, як просто шалені економічні збитки, ну, які бувають і такі випадки. Зумієте, оце і є головна різниця. Друга, приїжджали ми до вас автозаправочні станції. Так, їх дуже багато. Чому багато? Тому що це транзитна область. Через неї йде величезний потік всіх тих манів, всіх тих тірів, все решта. Нищаться дороги. Що відбувається зараз? Зараз мережі автозаправок податки платять в Києві. Потім ми вибиваємо гроші на якісь дороги. Що би було би передецентралізовано? Кожна з тих 100 чи 200, скільки їх є автозаправок, кожна би змушена була платити податки. А в ціні бензину є податок на ремонт доріг. І тоді місцевий бюджет
бюджет отримав би тих 30-40 мільйонів, а не жебрав би 5 мільйонів на якийсь там капітальний вибірковий ремонт доріг. Навіть таке поняття, я нещодавно з таким поняттям вже стикнувся, в ремонті доріг. От вам величезні плюси, які би мали реально працювати. І я переконаний, що ми зараз цей пакет законів доопрацьовуємо, і ми обов'язково мусимо прийняти, тому що іншого руху далі, поступу, в нас просто не відбудеться. Дякую. Ну, якість наших напрямків – це взагалі окрема розмова, бо її вже складно називати дорогами. Пане Геннадію, перепрошую, що трішечки змусила вас посидіти мовчки, бо дуже багато запитань до пана Дмитра. Але все-таки, власне, місцева проблема – Коломийська дамба, безумовно, хвилює вас як депутата Коломийської міської ради. От ваше бачення, як її вирішити, і сприяння, скажімо так, уже народному депутату на цьому рівні? Ми по цьому питанню працювали вже як працівники народного контролю. Угу. Був відзнятий сюжет і попросили народного депутата, щоб зробив депутатський запит. Ну і, звичайно, як він вже сказав, що буде працювати в цьому напрямку, і ми так само будемо весь час тримати це питання на контролі. Власне, громадський рух, от народний контроль, зараз усіх на слуху, так? Тобто він з'явився і в Коломиї, і в інших містах України. Що це за громадський рух, яка його ідея і мета, скажімо так? Його ідея дуже проста. Він у нас був створений ще кілька років тому. Створений він був у Львові. Угу. Зрештою, і я був обраний по мажоритарному округу як самовисуванець, і мене знали як, власне, представника народного контролю. Це громадська організація, яка, якби це могло неголослівно звучало, виступає за відновлення справедливості. Так, зрештою, за те, за що стояв Майдан. Так. За те, що виступає за верховенство права, виступає за наші з вами права, так як і куди б ми зараз не звернулися, постійно порушують. Чи це чиновник, чи це халатністю своєю, чи просто своїми корупційними діяннями, чи це правоохоронці. Наша задача дуже проста. По-перше, змусити його виконувати свої прямі обов'язки, тому що він є менеджер. Менеджер на державній посаді, якому ми делегували права, так, керувати, розпоряджатися нашими грошима, нашим майном, так, приймати певні рішення в першу чергу на користь громади. І от коли ми почали показувати, збирати на нашу гарячу лінію проблеми людей, разом з ними їх вирішувати, допомагати, вирішувати, ми ще і всім рештом показуємо певну формулу і певний шлях, як це потрібно робити. Знаєте, був надзвичайно позитивний ефект. Від цього чиновники, правда, коли чують народний контроль, не зразу міняються в обличчі. Ось. На сьогоднішній день є ще важелі такі, як мандат депутата Верховної Ради, так, що допомагає ще краще вирішити ці проблеми. І зараз у усіх містах України на сьогоднішній день, це вже в 15 обласних центрах, у нас створені осередки нашого громадського руху. Це така собі народна самооборона, так, від чиновників і свавілля. І я гадаю, що вона є чим ефективною, тому що і Майдан, і зараз люди показують надзвичайно високу самоорганізованість. Так, вони відчувають, що вони мають вплив, що вони можуть впливати. Наша задача – згуртувати всі ці громадські організації, волонтерів, всіх людей, які реально хочуть цих змін. Угу. Так? І, можливо, на цій основі зробити платформу для того, щоб цих людей делегувати у владні повноваження. Особливо, якщо в нас буде стояти питання про децентралізацію. Так? А воно буде, і тому роль вже місцевих активістів буде надзвичайно високою в ефективності використання коштів, в контролі за цим використанням цих коштів і, врешті, в розвитку громад. Я дякую. Пане Геннадію, ви представляєте народний контроль у Коломиї. Яких успіхів вже вдалося досягти і хто працює у вашій команді? Ну, ми до роботи приступили не так давно, з 1 квітня, але вже на телебаченні було 10 сюжетів про ті проблеми, які є в нашому місті і в районі. І ми бачимо, що деякі успіхи є. Зокрема, от автобуси, маршрутки, які не доїжджають до кінцевих зупинок. Угу. Ну, в районі заводу КРП. Так. Був знятий сюжет, і вже ми потім так вже доїжджають, перевіряли. А є багато питань, які в стані вирішення. Ще хочу сказати, що люди зневірилися у владі і десь бачать ті проблеми, але думають, ну, важко, неможливо вирішити. Все-таки ми ці питання піднімаємо, і коли буде уточнення бюджету, чи буде плануватися бюджет на наступний рік.
чиновники мусять відреагувати. Тому що ми говоримо не тільки своїми устами, а і устами громади. Я вже третій раз обирався депутатом міської ради і за цей свій час дав багато депутатських запитів і депутатських запитів і звернень. Але я не можу сказати, що вони завжди були ефективні. Тому що чиновники хоч і зобов'язані дати відповіді на ці запити і звернення, але це часто відписки. Інша річ, коли чиновник дає обіцянку на телебаченні, так, що він це зробить, люди це бачать, він якби звітує перед усіма людьми. А місто маленьке, потім дивитися в очі тим людям. Так. Все правильно. Розумієте, в цьому є основна ідея. Основна ідея в тому, щоб змусити цього чиновника працювати чесно. Тобто працювати, за що він найнятий на цю роботу. Так? Якщо він має виконувати ці обов'язки, нехай він покаже, як виконувати, або покаже, що йому заважає. Ми готові допомагати і чиновникам. Угу. Якщо їм щось заважає, от, наприклад, дамбу, кажуть, нам заважають гроші. Я кажу, добре, давайте разом будемо ці гроші шукати, вибивати. Але потім ми проконтролюємо кожну копійку. Так, щоб нас не було, що по дорозі 40% пішло на відкати. Потім ми дали це якійсь фірмі кума, свата, брата чи ще когось. Потім там ми ще заплатили, а потім через 2 роки ми стикнулися з тією самою проблемою і мусимо розуміти, що вже найближчих 20 років ніхто цих грошей вже в такій сумі на цю дамбу не виділить. А так часто і буває в таких от випадках. Так от тут роль громади є надзвичайно високою. Ну так, ну дамба велика, серйозна проблема загальноколомийська, а народний контроль, наприклад, маленькі проблеми також буде вирішувати? От людина звертається своєю такою, ну, особистою проблемою, так дерево падає на хату, от, наприклад, калюжа такі, перед будинком. Ну от такого плану. Якраз сьогодні буде сюжет про те, як людині падає дерево на хату, він звертався вже кілька разів, є заяви його. Ну, він сказав, що йому сказали, заплатиш гроші, ми тобі зріжемо це дерево. Мені здається, що такий сюжет був вчора, тобто в четвер, а, так? Але був, так. Я, власне, так, з прикладу. Це означає, що будь-яка людська проблема може мати відгук, так? Так, і може мати реакцію, відповідно, потім чиновників. Однозначно. Перше, ми прощаємо чиновників, що ми їм розкриваємо очі, що, виявляється, вони можуть це робити. Ага. Здавалося б, дивіться, здавалося б, дерево. Що простіше? Спиляти це дерево? Чи потім, якщо, не дай Бог, щось станеться, так, почнуться компенсації, суди, ще чогось. Ну, це просто банальна безвідповідальність цього чиновника. Більше того, якщо чиновник не хоче реагувати на це, над цим чиновником є вище. Чиновник. Ми готові йти. Над вищим є ще вищий чиновник. Так? Ми таки до Києва можемо дійти. У нас було кілька проблем, наприклад, у Львові, де ми доходили до Кабінету міністрів вирішення елементарної низової проблеми, щоб ви розуміли. І ці чиновники чудово знають, що краще її вирішити. Вирішуючи цю проблему, вони показують всім глядачам про те, який шлях до вирішення. І завтра в них вже троє людей, які кажуть, почекайте, а ви ж це зобов'язані робити. Дійшло до того, що, наприклад, в Івано-Франківську вже на квитанціях, які приходять про оплату комунальних послуг, стоїть телефон народного контролю, гарячі лінії народного контролю. Причому це робили не ми, це зробили самі комунальники. Чому? Тому що звернень на гарячу лінію народного контролю в рази більше, ніж звернень на гарячу лінію міста. Це називається слово довіра. Довіра формується з результату. Це так само, як і в політиці, коли ви питали в Верховній Раді. Так? На сьогоднішній день рівень довіри до вчорашніх громадських діячів, комбатів, журналістів, які ж вийшли в Верховну Раду, які зараз показали, що так, їх небагато, але вони можуть добиватися робити корисні речі, сьогодні надзвичайно висока. Нам потрібна підтримка людей. Це я вам говорю абсолютно відверто. Підтримка громадського сектору, так? Підтримка простих пересічних людей для того, щоб ми могли далі рухатися в напрямку реальних реформ, а не тих ілюзорних, які, наприклад, зараз показує уряд, а насправді там є відсутності. Або бутафорною боротьбою з корупцією, коли жодна людина не посаджена, жодна копійка не повернута. Так? Коли вже з одіозних фігур, в яких крові на руках ось так, так, з них знімають санкції, вони себе будуть спокійно розгулювати. Це вирок. І ми не маємо допустити цього. З нас так само, і з мене, як народного депутата, запитають, що ти зробив там для того, щоб все це попередити. Без вашої підтримки цього не вийде. Це має зараз кожен усвідомити. І якщо вони підтримують кожен народний контроль, наприклад, так, а в цьому плані не мають розуміти, що підтримуючи народний контроль, вони підтримали своїх сусідів, своїх родичів, так, людей, які поруч живуть. А не дай Бог, завтра біда прийде до них в хату, вони завжди можуть розраховувати на нашу допомогу. Хто в вашій команді
пане Геннадію? Ну, в нашій команді, в першу чергу, представники Ради національно-демократичних сил, з якими ми працюємо вже багато років. Рада існує із спочатку незалежності. Багато людей ще залишилося з того часу, але ми долучаємо молодь, студентство, люди з Майдану. Ну, Майдан, напевно, для того стояв, щоб вирішувати ці проблеми. А тобто людей народному контролю, як організації в Коломиї, вже чимало, так? Так. Які журналісти з вами працюють? Ну, журналісти працюють і з вашого телебачення, з НТК. Так, так. Так що ми вдячні вам. Вдячні нашим друзям зі Львова, що долучили до цієї програми. Бо я вважаю, що це дуже важливо. Ну, зі свого боку, хочу сказати, що, власне, програми «Сюжети народного контролю» виходять з понеділка по п'ятницю на телеканалі НТК о 19:30 одразу. Після новин телефон гарячої лінії 0800 502 945. Власне, на цей телефон можна телефонувати, і люди мають цю можливість, телефонують і насправді вирішують свої проблеми. Це, до речі, це українська лінія, і вона є безкоштовною для власників стаціонарних телефонів. Вже потім завдання роздаються по регіонах, так? Гарячої лінії. Так, так. Що ж, панове, я вам дякую. Насправді цікава змістовна розмова. Про децентралізацію, мені здається, що можна говорити ще годину. Окремо буквально, бо якщо по пунктах пройтися, там дуже багато запитань. Але ми будемо сподіватися, пане Дмитре, що ви ще до нас приїдете. Ну, а представники народного контролю і так поруч з нами, і ми будемо з вами абсолютно регулярно контактувати. Ще раз нагадаю, ми спілкувалися із народним депутатом України, секретарем антикорупційного комітету Верховної Ради, лідером громадського контролю, громадського руху «Народний контроль» Дмитром Добродововим та Геннадієм Романюком, депутатом міської ради і представником народного контролю у Коломиї. Я вам дякую за розмову і до побачення. Дякую вам. Дякую. Щастя.